Засвіти в серцях наших, владико чоловіколюбче, нетлінне світло Твого богопізнання, відкрий духовні очі нашого ума, щоб ми розуміли Твої євангельські проповідування. Вклади в нас і страх блаженних Твоїх заповідей, щоб, перемігши всі тілесні похоті, ми провадили духовне життя, думаючи і діючи усе, що угодне Тобі. Бо Ти є просвічення душ і тіл наших, Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим, благим і животворним Твоїм Духом, нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. З Євангелія від Йоанна. В той час Ісус, підвівши очі до неба, сказав: «Отче, прийшла година, прослав свого Сина, щоб Син Твій Тебе прославив, згідно з владою, яку Ти дав Йому над усяким тілом, дати життя вічне тим, яких Ти дав Йому. Це є вічне життя, щоб пізнали Тебе, єдиного істинного Бога, та Ісуса Христа, якого Ти послав. Я прославив Тебе на землі, виконав діло, яке Ти дав мені виконати. Тепер, отже, прослав мене, Отче, у себе тією славою, яку я мав у Тебе, перше, ніж постав світ. Я об'явив Твоє ім'я людям, яких Ти дав мені за світу. Вони були Твої, і Ти дав їх мені, і вони зберегли Твоє слово. Тепер вони зрозуміли, що все, що Ти дав мені, від Тебе походить. Слова, бо що Ти дав мені, я дав їм. І вони прийняли і справді зрозуміли, що я від Тебе вийшов, і увірували, що Ти мене послав. Я молюся за них, не за світ молюся, а за тих, яких Ти дав мені, бо вони Твої. І все моє Твоє, а Твоє моє, і я прославився в них. Я більше не у світі, але вони у світі. І йду до Тебе, Отче Святий, ради імені Твого, бережи їх, тих, яких Ти дав мені, щоб вони були одно, як і ми. Коли я був з ними у світі, я беріг їх у Твоє ім'я. Я стеріг тих, яких Ти дав мені, і ніхто з них не погиб, крім сина погибелі, що збулося Писання. Тепер же йду до Тебе і говорю це у світі, щоб вони мали у собі радість мою повну». Ця неділя після Вознесіння Ісуса Христа і неділя, яка неначе заповідає нам інше свято, П'ятидесятницю, зіслання Святого Духа, ми чуємо ще раз молитву, яку так добре в ню вслуховувалися в день Великого Четверга. Молитву, яку називаємо архієрейською, тобто священичою молитвою Ісуса, в якій жертвує себе Отцеві, але також молиться за тих, хто увірує в Його Слово. Сьогодні чуємо в цьому писанні, в Євангелії, яке супроводжує нашому літургійному дневі, що бажанням Ісуса, щоб ми, які творимо одну єдину спільноту, були одним, так як Він є з Отцем, у сопричасті з Отцем. Ми чуємо сьогодні, і цих 40 днів ми крокували за Ісусом Воскреслим, як часто чуємо в посланнях апостолів, прославлених Отцем. І сьогодні чуємо про іншу славу, вдивляємося в іншу славу того, хто, виконавши волю Отця, нашого Спасителя, воссів по правиці Бога в небі, щоб бути прославлюваним і приготувати кожному з нас місце. Є важливо усвідомити собі, що в цій молитві, яку сьогодні Ісус, молитві прослави Отця, яку Ісус виголошує, є також присутній кожен з нас. І в цих словах, які ми чуємо, ми вчимося також від Ісуса молитися, прославляючи Отця за Його діло, за Його спасіння, за те, що ми є Його дітьми, прославляючи Сина, тому що завдяки Його смерті, воскресінню, пасхальному таїнству усі ми перейшли до нового життя, а також прославляючи Святого Духа, який є даний нам в дарі, щоб супроводжувати нас у житті. Господи Ісусе, натхни також і наші серця Твоїми почуттями, щоб ми могли славити Отця, Сина і Святого Духа. Натхни наші серця, щоб і ми могли прославляти Бога за нашу історію життя, за нас самих,
за цей час, в якому ми живемо. Навчи нас, Господи, довіряти і уповати на Господа, навіть коли на серці може бути лячно. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.